Садиба Пинті знаходиться при в'їзді у Велятино на центральній вулиці. Відкрили її навесні, однак наразі навідались сюди вже сотня туристів, у тому числі й закордонних. Адже екосадиба, за їх словами, унікальна. Вона слугує не лише місцем відпочинку для приїжджих, а й свого роду музей та один із так званих пунктів туристичного шляху, присвяченого історичній постаті – Пинті Велету. Кажуть, настільки був сильною людиною, що міг однією рукою вола підняти. Ну що ж, до історичних даних, то це дійсно постать, яка справді існувала, просто трошки не збігається в часі, але легенда є легенда. Вона нас тішить, що ми є нащадками такого славного опришка, як Пинті Велет. Тут люди зможуть відпочити, і не просто відпочити, а поринути у історію нашого села, відчути себе його частинкою, відійти від буднів і просто насолодитись життям. Туристи мають змогу пройти стежками Пинті, ознайомитися з історією Велятина, ознайомитися із історією 18 століття, тоді, коли Пинті побутував у наших лісах. Ну а Пинтєва садиба є однією з тих родзиночок, де туристи можуть не тільки ознайомитися з історією, а можуть і відпочити. Для відпочинку та дозвілля тут є все, як удома. Пинтєва оселя має кілька кімнат. В одній на стіні місцевою художницею зображений Пинтя. Має оселя і народознавчий куточок, де якраз представлені музейні експонати, зібрані місцевими. Старовинні ж речі можна побачити тут усюди. Ми знаходимося з вами в кімнаті, яка несе з собою інформаційний характер. На стінах можна ознайомитися з історією, з народженням Пинті, звідки він походив. Крім того, такий історичний стіл-довідка, де туристи можуть ознайомитись із історією і з буклетами, що вони можуть побачити навколо нашого села. Є ще книга відгуків, де вони можуть залишити безпосередньо свої відгуки про те, чи сподобався їм відпочинок у садибі. Ось так, навіть такі у нас кумедні. Першими гостями Велятинської садиби були румуни, адже з країною-сусідкою Україна має спільну історію, а наразі вже й спільні проекти. Перше було тут проведено презентацію під час нашого міжнародного туристичного форуму стежками Пинті Велета. Румунська делегація була в захваті, тому що Пинтя Велет – це їхня історична постать, йому належить і музей у Баямари, вони мають свої туристичні стежки. Крім того, чим ця садиба дуже сподобалась румунам ще й тим, що історія Пинті – це є наша спільна історія, адже вони дослідили історію Пинті, випустили ось таку книгу і навіть зняли фільм про Пинтю, який так і називається «Гайдук». Він був вихідцем із Румунії, але діяв. Історія Пинті пов'язує Велятино із Виноградівщиною, де також побував відомий опришок. Минулого року ми робили таку туристичну зустріч, сільські голови Велятина, Черни, Новоселиця і Хижі. Ми зустрічалися на вершині гори, саме там, де є Пинтєві печери. Звичайно, обговорювали майбутнє цього туристичного шляху. Сподіваємося, що багато туристів, які влітку традиційно завітають у наше село –